Привіт усім. Сьогодні у нас на обзорі лазерний далекомір від відомої китайської компанії. Заказував я його з AliExpress. Ссылка буде під роликом. Так, зараз я обмір розпаковувати. Я його брав на максимальній комплектації, то на 120 метрів. Ну і покажу основні функції, поза чого я його брав, ну і скільки я максимально заміряв. От такий він у нас, як бачите, я його заказував з такими блакитними вставками. Такий прикольний, не тяжкий. Плюс його то, що в нього не вставляють батарейки, в нього йде вже літійний акумулятор нормальний. Так, у нас у комплектації є книжка з інструкцією, ще на різних мовах світа. Так, і плюс у нас йде чехол і USB кабель. То, що особливо для стройки, якраз нормально його. Так, іде така застіжка на нього. І там ще карточка у нас є така, що десь висувати з боку стіна, що дзвон міряєте з дому. Так, от такий бачите у нас лупа. Там і лазер. Много кнопочок. Я основні, коротше, не розібрався, що як. Мені саме головне основні настройки його били. Щоб він мені міряв квадрати і міряв мені відстань. Так, от такий, як бачимо, я заряджаюся від USB кабеля. Збоку у нас тикає. І така ще плюс заглушка, щоб не попадала. І порох. Так, от я його включив. Я ще зараз буду пробувати, чи точно він міряє. Тож там його можеш і калібрувати, плюс. Як бачимо, 81 см, воно міряє метрами ж. Так, зараз витягнемо нашу рулетку. Заміряємо точно, що він показує. Так. Показує він точно, я його перевіряв, я його вже использую на стройці. І плюс, коли ви міряєте, попередні заміри все зберігають. І так, зараз вам покажу. Тут на цю кнопку ви переключаєте всі режими. От замірювання квадратів, до кубів, до там трикутника, криші, там когось розбираю. Тому мене саме головне, бо мені міряв квадрати, то що коли ви робите всередині, вам є різко зміряти квадрати, там покраска і так далі, штуку. І має легше ним. Ну і саме головне довжину, зараз я зміряти їм на які стіни, кульку довжні точно. Ну і куб на бетон, ко бетонує і на різні так. Зараз переходимо далі до замірів і покажу саме найвелику відстань, яку я заміряв ним. Так, саме велика була відстань, то 77 метрів, яку я заміряв. То і то вночі, ну прям лазер дуже-дуже далеко світить. Так, зараз я заміряю просто довжину, ще в стінах показую, як це заміряє. Іменно сама довжина, нажаристе удержання. Лазер бачимо. І супер, маємо довжину. Зараз покажу, переключу на квадрати. Як проще квадрати міряти, тому розумієте, треба від краю стіни до краю. Ну я міряю так, плюс-мінус від спода. Так, чуємо звук, задимо на бук. І маємо, скільки у нас квадрату є. Прям супер. Зараз переключу на куб, замірюю, кульку маємо кубику. Так, одна міра. Друга. І зараз так бочок. Як бачите, маємо куба. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Пока-пока.